Вітаю вас, друзі! Поки росіяни продовжують тероризувати цивільне населення України, Україна продовжує знищувати російську енергоінфраструктуру. Є хороші новини. Цієї ночі дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод знову. Как северное сияние. Уф. Красиво, конечно. Складно не погодитися, це дійсно красиво. Красиво було цієї ночі і у тимчасово окупованому Луганську, тому що там безпілотники завітали на нафтобазу. До речі, у тимчасово окупованому Луганську гостра бензинова криза. Вот она очередь, вот она идет. 95-й только по талонам. І оце наслідки тільки першого місяця інтенсивних ударів по російських нафтопереробних заводах, які, вочевидь, у вересні ще продовжаться. Тож на російські регіони чекають дуже цікаві часи. У інших регіонах теж є дефіцит бензину. И, похоже, и до нашей маленькой республики Мариэл добрался топливный кризис. 92-го обычного бензина нет. 92-й ультра отпускается только по 10 литров. Что ни день, то очередной виток в росте цен на топливо. Бо за війну треба платити, і Сили оборони України підвищують для росіян ціну за війну. Є іще деякі хороші новини. Вже практично кожної ночі збивають російські шахеди вашими дронами-перехоплювачами, тими, на які ви донатили. І ми тільки на початку цього шляху, тож я закликаю вас просто зараз негайно закинути ваші 2 гривні на русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І досі тільки половина із тих, хто дивляться мої випуски, підписані. Не треба так робити. Обов'язково підпишіться. Поговоримо із вами сьогодні про те, як взагалі можна змусити так звану Росію зупинити війну проти України. Учора у Парижі відбулася важлива подія. Саміт коаліції не дуже охочих, тобто представників європейських країн, які планують наче як надати Україні гарантії безпеки після завершення бойових дій. Говорили не лише про це. Якщо Росія продовжить відмовлятися від конкретних мирних переговорів, що є єдиним висновком, який можна зробити з цих повторюваних варіантів з березня минулого року, тоді ми запровадимо додаткові санкції разом зі Сполученими Штатами Америки і дамо чіткі відповіді на цю відмову просуватися вперед. Вони потім іще зідзвонилися із Трампом, і той начебто підтвердив свою готовність тиснути на так звану Росію, якщо вона не відмовиться від проведення російсько-української війни. І з позитивного можу відзначити хіба що те, що британський уряд анонсує передачу Україні нових ракет. Подивимося. Але Радіо Свобода написало детальніше про те, що було там обговорено і що може чекати на Україну у контексті гарантій безпеки. І я процитую, щоб бути точним у формулюваннях. Низка країн, зокрема Велика Британія, Франція, Нідерланди, Австралія, Нордичні та Балтійські країни готові відправити свої війська, коли бойові дії будуть завершені. Тобто не зараз, а колись там потім. Німеччина поки міркує, яку позицію зайняти, бо це пов'язано із необхідністю отримувати згоду у парламенті. Також Польща не готова відправляти свої війська, натомість може, розповіли дипломати, стати логістичним хабом для західних сил стримування. І я думаю, це абсолютно правильна роль для Польщі. Крім того, наразі не зрозуміло, в який спосіб гарантії безпеки підтримують Сполучені Штати Америки. Попередньо це можуть бути розвідувальні можливості та прикриття місії з повітря. Сполучені Штати Америки не хочуть брати участь у гарантіях безпеки для України. Вони хочуть дистанціюватися максимально, і щоб основну роль на себе узяла Європа. Тому я вважаю, що Штати вкрай малоймовірно будуть брати якусь дійсно активну участь. Туреччина відіграватиме провідну роль у забезпеченні безпеки України на морі, Велика Британія і Франція на суші. Про безпеку в небі подбає багатонаціональний контингент, а попередня чисельність європейської місії в Україні – це 25-30 тисяч солдатів. Такі цифри ще можуть змінитися. Також не погоджено остаточну їхню функцію в Україні. І великий знак питання, зауважили дипломати, залишається біля реакції європейських військових на можливу провокацію з боку Росії. Як діяти у випадку, якщо в них стрілятимуть, наразі не зрозуміло. Тобто країни Європи сукупно можуть відправити дуже маленький контингент, тому що 25-30 тисяч – це 5-6 бригад,
хоча навіть менше. І от якщо так звана Росія почне стріляти, вони не знають, що їм робити. Ну, скоріш за все, вони будуть евакуйовуватися. І для нас із вами це, ну, м'яко кажучи, не те, щоби дуже серйозні гарантії безпеки. Взагалі, тема гарантій безпеки для України – це важливо і правильно. І їх, звісно, треба заздалегідь обговорювати, щоби у випадку, якщо відбудеться заморозка бойових дій, то вони одразу почали діяти. Але давайте казати, як є. Щоби гарантії безпеки почали працювати, має бути припинення вогню. Щоби було припинення вогню, на це має піти передусім так звана Російська Федерація, а вона на це не піде. Владимир Путін про це каже прямим текстом. Він говорить, що не бачить сенсу домовлятися і знову кличе Зеленського до Москви, знаючи, що той туди не прилетить. Смысла большого не вижу. Почему? Потому что договориться будет с украинской стороной практически невозможно. Я сказал, готов, пожалуйста, приезжайте, мы точно совершенно обеспечим условия для работы и безопасность. Наразі у планах у так званої Росії не зупинка російсько-української війни, не перемир'я навіть, а продовження бойових дій, нові наступальні операції і терор проти наших цивільних і проти нашої енергетики. Цели и задачи СВО должны быть продолжены максимально решительно. И в первую очередь, конечно, необходима интенсификация ударов по объектам енергоінфраструктури режима Зеленського. Тому наші європейські партнери мають зараз думати не про те, що гіпотетично колись може статися, а може й не статися, а про те, щоб тиснути іще більше на так звану Росію, тут і зараз завдавати їй болючих ударів, і як у прямому, так і у переносному сенсі, тому що коаліція оцих не дуже рішучих думає відправити війська у разі заморозки російсько-української війни, але вже зараз Європа мала би готувати контингенти для підсилення української оборони і відправляти свої війська до України. Північна Корея може відправити війська, а от європейці дуже бояться. Тому вже зараз, розуміючи, що війна це надовго, ми маємо запитати самі себе, що Україна може зробити для того, аби посилити тиск на так звану Росію. Я твердо переконаний, що збільшуючи число ударів по території так званої Російської Федерації і проводячи армійську реформу, Україна досі має шанси не просто вистояти, а перемогти. Що стосується армійської реформи, вона має бути спрямована передусім на мінімізацію наших втрат. Це серйозна зараз проблема. Командири, які не бережуть особовий склад, мають нести реальну відповідальність, але натомість Верховна Рада тільки планує зараз посилити покарання для військовослужбовців, аби вони опинялися за непокору у в'язниці і тільки у в'язниці на термін від 5 до 10 років. І ще Верховна Рада гальмує процес ухвалення закону про військового омбудсмана. Тож із армійською реформою, м'яко кажучи, у нас не дуже. Якщо ж говорити про наші удари по території так званої Росії, то вони мають вже відчутні наслідки. Сукупно із санкціями вони серйозно б'ють по російській економіці. Це змушений визнавати навіть Дмитрій Пєсков, хоча і з обережними формулюваннями. Очевидно, что охлаждение экономики происходит. Это контролируемое охлаждение. Він уникає слова «криза», коли описує стан російської економіки, хоча якраз воно найбільше і підходить. Отож, посилюючи наші удари по території так званої Росії, можна добитися іще більших проблем для російської економіки, що у підсумку або змусить Кремль зупинити російсько-українську війну, або на перспективу може призвести і до розпаду так званої Росії. Російська економіка вже задихається, і це навіть не надмірно оптимістична, а досить стримана оцінка. Генеральний директор однієї із найбільших російських сталеливарних компаній заявив, що у галузі почалася криза, яку можна порівняти за масштабами із 90-ми роками. Цікаву заяву зробив також і голова російського Сбербанка Греф. Він каже, що бачить, що у російській економіці почалася технічна стагнація, так звана, і якщо вже чиновники такого рангу це визнають, значить справи і справді дуже погані. Але Владимир Путін каже, що це неправда. Констатирует техническую стагнацию российской экономики. Вы вообще с этим согласны? Нет. Нет, не нет, а да. Економіка так званої Росії, на думку Владимира Путіна, перебуває у прекрасному стані, просто є значний дефіцит бюджету, падіння практично усіх цивільних галузей економіки, з'являється дефіцит бензину, і сам Путін каже, що буде і дефіцит газу. Ну, например, у нас
намечается дефицит газа, у нас нет соединения между различными компонентами энергетической инфраструктуры. Подальші українські атаки у глиб так званої Російської Федерації ще серйозніше похитнуть російську економіку, а без економіки, тобто без грошей, так звана Росія просто не зможе продовжувати російсько-українську війну і може іще стикнутися із серйозною внутрішньою дестабілізацією. Ми саме над цим і повинні далі працювати. Але Україна має змінюватися із середини. Ми маємо проводити армійську реформу. Держава має нарешті почати постачати якісні FPV-дрони на фронт, бо близько половини із того, що зараз надходить від держави у підрозділи, не придатне до застосування. А зараз дрони, після українського солдата, є практично основою нашої оборони. Мы должны понимать, что противник построил эшелонированную защиту, оборону за счет операторів БПЛА. Тому, резюмуючи, я маю сказати, що гарантії безпеки – це, звісно, важливо і правильно, але немає сенсу зараз активно на них зосереджуватися, якщо російсько-українська війна триває і немає ознак того, що так звана Росія готова була би її припинити. Тож ми маємо готуватися до того, що росіяни від нас відстануть лише тільки тоді, коли сама так звана Росія почне падати. І для цього ми маємо робити значно більше. Для цього ми маємо змінюватися зсередини. Для цього ми маємо посилювати свою власну оборону, проводячи ту ж таки армійську реформу, яка охопить і відповідальність командирів, і зміну у підходах до мобілізації та навчання нових військовослужбовців. І, звісно, ми з вами, друзі, маємо іще більше давати нашому війську якісних дронів камікадзе. І за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 330 нових FPV. Ми бійці 11-ї бригади імені Михайла Грушевського щиро дякуємо спільноті Стерненка та усім небайдужим українцям за надані нам зенітні FPV-дрони, що допоможуть збивати ворожі БПЛА над Україною. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці добровольчого формування номер 5 Сумської міської територіальної громади, військова частина А-73-16 підрозділ ППО. Дякуємо спільноті Стерненка і всім, хто допомагає. За 20 зенітних дронів «Стінг». Завдяки вам небо над Сумщиною буде ще безпечніше. Дуже вам дякую. Бажаю міцного здоров'я. Ми, батальйон безпілотних систем 35-ї бригади морської піхоти, хочемо подякувати спільноті Стерненка та Сергію особисто за надані 30 дроздів, якими ми будемо працювати по повітряних цілях. Донатьте на Росоріс. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 1020-го полку підрозділу Паскуду, висловлюємо щиро подяку пану Стерненку за надані 20 дронів у рамці Небесний Росоріс. Завдяки цим дронам ми можемо ефективно знищувати ворога в повітрі. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Дякую спільноті Стерненка та самому пану Сергію за надану допомогу у вигляді 10 бортів БПЛА «Грейвідл» до екіпажу перехоплювачів 1020-го зенітно-ракетного артилерійського полку. Слава Україні! Героям слава! Росія – це колос на глиняних ногах, і вона сама себе знищить цією війною проти України. Але ми маємо ставати сильнішими, ми маємо ставати кращими і ефективнішими, тому що, як вже казали багато разів, маленька радянська армія не здатна перемогти велику радянську армію. Ми маємо змінюватися, бо інакше ми просто загинемо. Говоріть про потребу змін, говоріть про проблеми і продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.